Но тут вообще я скажу, что лучше при обороне его использовать. Ты разогрел его, нашел позицию, навелся, спокойно отработал. И как бы вес. Если на позицию убегать, то 20 лишних килограммов будет весить, и это тяжело как бы передвигаться еще. Потрібно під'єднати батарею. Все батареї. Є різні режими: день, ніч. В основному працюється на режимі ніч. Приціл 4-кратного зближення. Дневний і нічний. Перший номер підготовлює установку. Від'єднує тут контакт. Контакт з ракетою. Номер 2. Готує ракету, від'єднює тут контакт, підготовлює саму ракету. Ефективні, удобні, і дистанція хороша до неї. Тут ж на 2,5 кілометри він хорошо б'є. Якщо є можливість, другий номер контролює територію, ну, в разі чогось, щоб не прилетіло нічого. Цей. Або допомагає просто закинути установку. Але в більшості, ну, оператор сам подає собі ракету і виконується зручно лежа, і щоб був якийсь опор, бо коли, якщо ти, навіть коли людина дихає, все рівно є коливання на відстані навіть 2 кілометрів, це буде 1,5-2 сантиметри і це. Бо, наприклад, якщо ми так бачимо танк, останній раз, коли ми працювали, танк був в капонірі. Було видно взагалі тільки башню, на відстані 2 кілометрів, там буквально його було видно там пів сантиметра. У нас є все, щоб спалити російських воїнів, освободителів.